Артроз колінного суглоба, остеоартроз або гонартроз. Це хвороба, яку називають дегенеративно-дистрофічна. Вона характеризується поступовим руйнуванням колінного суглоба, іншими словами, його зношуванням. Ця проблема значно помолодшала. Якщо 10 років назад на ці операції погоджувалися ці люди старшого і літнього віку, тобто 65 і більше, то зараз 50% пацієнтів – це до 50 років. Дуже багато молодих людей 18-20 років, які після ковідної інфекції мають асептичний некроз, як голівки стегна, тобто вражає кульшовий суглоб, так асептичний некроз виростки великомілкової стегнової кістки. Це теж приводить до руйнації хряща і, звичайно, потребує протезування колінного суглобу. Артроз колінного суглоба буває первинним і вторинним. В обох випадках розвиток захворювання можна зупинити. Головне – вчасно почати лікування. Та коли ситуація запущена, вдаються до хірургічних методів. Це операція високої категорії складності. А оперативне лікування двобічного процесу одномоментно практикується у небагатьох лікарнях України. І саме таку операцію провели пацієнтці у медичному центрі «Діамет». Двобічне протезування кульшового суглобу ми вже запровадили 3 роки назад. І в нас вже більше 20, може навіть 25 випадків. Щодо колінних суглобів, то це буде вперше виконано у нашій клініці. Ця операція має значні переваги. Великий плюс, що пацієнту потрібно один раз налаштовуватися на операцію. Один наркоз, одна доза медикаментів, як антибіотиків, так і знеболюючих препаратів. Більше плюсів, мінус тільки один, що перші 5-7 днів трошки важка реабілітація. Тривалість операції не більше 3 годин. Ми повинні швидко дуже працювати, як правило, працюємо 2 бригадами. Ми закінчимо 1 кінцівку, 1 бригада закінчує зашивати, ми починаємо 2 кінцівку. Тобто, що ми вписалися в дію власне анестетиків під час анестезії. Ефективність цієї надскладної операції дає вражаючі результати. Та варто дотримуватись кількох правил. Якщо ми пацієнт з нормальною вагою або пацієнт після операції, який може вже активно рухатися без больового синдрому, без милиць, тобто він може пройти весь повний курс реабілітаційних заходів, то срок служіння протезу – це 15-20 років.